Я взагалі думала, що я якась стала черствою, просто черствою. Ну, коли я зайшла на базу, це перекрило ті всі бомби, які я бачила у місті. Це тут лижеролери, це все, що залишилось з ботинок. Карбон десь трохи залишився, пара таких ботинок стоїть десь 450 євро. Випусти стільки снарядів різного калібру – це ж не просто будівля, це величезна історія. Це історія сотні людей, сотні видатних спортсменів. Жили на базе, тренировались 2 дня, а на третий началась война. Ну, сердце разрывается, когда смотришь на кадры из того, что осталось. Пытались зайти к нам в подвал, но их сразу предупредили, что здесь женщины и дети, им, видимо, было просто не до этого. Були двері ці такі стальні, їх вирвали, а арматуру не змогли відкрити. І так вони вийшли. Але бомба вже після них як упала, то ми через ту жилку сейфи вскрили і тоді вже забрали гвинтівки, спасли. Процентів 80 гвинтівок із усіх спасли мене.